Президент України 9 травня о 8 ранку прибув з робочим візитом в Закарпаття. Перша локація, яку відвідав Володимир Зеленський – меморіальний комплекс «Пагорб Слави» в Ужгороді, де поклав квіти і вшанував пам'ять воїнів, загиблих у боях за визволення України від нацистських окупантів у Другій світовій. Вчора ми були в першому місті на Луганщині, з якого почалась деокупація України у роки Другої світової війни. Сьогодні в останньому. Ідея дуже проста – встановити символи як в тому місці, так і в Ужгороді, так і в Донецьку, чесно кажучи, і в Сімферополі. Ну, 4 будуть дзвони, які будуть символізувати дійсно мир і єдність в Україні. Ми це зробимо, пам'ять, яка дуже важлива, тому що ви знаєте, що фактично кожен п'ятий з усіх загиблих у роки Другої світової війни був українець. Треба пам'ятати людей, які захистили не тільки Україну, а весь світ від нацизму. Далі кортеж президента прибув на КПП Тиса, де оглянув проблемний міст, якому понад століття і презентував його ремонт. Цю проблему ми спробуємо вирішити в організації роботи контрольних пунктів з двох боків максимально. Тобто, якщо постійно трафіки, то він дуже вузький. Чи ви розширяєте цей міст, чи ви щось робите з митом? Цей міст вже розширяти не можна, його вже розширили в 96-му році. Тобто, да, тобто його вже, ну, ця конструкція, вона вже на максимумі. Да, а що робити з трафіком? Ну, є рішення будувати новий міст, але ну, це ну, не те, що ми можемо зробити з точки зору вирішення проблеми трафіку швидко. А для чого ж будувати? Ну, тут, ну, під'їзні шляхи, ну, тут можна це робити. Новопризначений голова Закарпатської ОДА доповів президенту України про хід реалізації проєкту «Велике будівництво», яке має бути закінчене в Закарпатті до кінця 2020 року. Це 5 садочків, 5 шкіл, 7 спортивних комплексів. Це інформація, яка виходить. Ми онлайн бачимо, як іде. До нього підключений підрядник, він дає інформацію і по кількості, і по закупу складу, і по фінансуванню. Будь-який об'єкт, тут не тільки виробництво, тут і у нас приймальне відділення опорних лікарень, і безпосередньо лікарні, тому що ми з полінні ДПРМ ми виділяємо, оплачуємо. Незважаючи на карантинні заходи, будівництво у нас іде. Ну, я думаю, що ви побачили, я особисто побачив її. І онлайн-камери, як мені каже обласна адміністрація, які дивляться і бачать, як іде будівництво, іде стан справ. Побачили десь 5 садочків, 5 шкіл, які повинні бути готовими, незважаючи не на що, на 1 вересня, для того, щоб щасливі діти пішли вже в нормальні умови. Також Олексій Петров розповів про проблеми лісової галузі, необхідність розбудови прикордонної інфраструктури, зокрема, відкриття двох нових КПП «Дейда» і «Біла церква». Та проблема, яка у нас є, але дійсно ви абсолютно праві, це слабка пропускна здатність міжнародних пропускних пунктів, які є на території Закарпатської області. Їх на сьогодні функціонує 9, але 8 в процесі, розбудови або домовленості на рівні міжнародних угод. Але є домовленість з польською стороною про те, що вони будують на нашу сторону 20-кілометрову автобану. Там залишилось 20 кілометрів, вони його, до речі, вже побудували. І на нашій стороні, до села Гать. Будемо працювати над тим, щоб зробити ще 2 нормальних сучасних пропускних пункти, щоб розвантажили ці пробки, цей трафік, який тут відбувається щороку, довгі роки. Торкнулися й питання відновлення закарпатських доріг. Мова йшла про будівництво і ремонт 370 кілометрів автошляхів краю. Львів-Ужгород, траса Н-13, вона була побудована з боку Львівської області. Це такий дуже товарний краєвидовий маршрут. Люди їздять тут в вихідний день, доїжджають до кордону з Карпатської області, розвертаються, їдуть назад. Це такі мальовничі пейзажі, але просто вона не працює. Вона буде повністю побудована в цьому році з боку Ужгорода. Альтернативний маршрут траси М-6 на цій ділянці. Долинопуст починаємо, да, тобто вже почали. І дороги, траса М-25 контрольно-пропускного пункту і
Межигір'я, дві дороги, там територіальна дорога, регіональна дорога теж до Межигір'я теж буде. Тобто, ну, 370 кілометрів загалом. Біля 370 кілометрів доріг для Закарпаття, це дійсно рекорд. Ну, будемо потім хвалитися, коли добудуємо всі ці 370 кілометрів, які розраховані на будівництво саме цього року. Тобто, я думаю, що дійсно велика кількість. Якщо в минулому році, з 18 на 19 рік, я пам'ятаю, у нас було без Маріупольської дороги, у нас було, з Маріупольською було 700 кілометрів всього в всій країні. Без Маріуполя було 600, да, 600 кілометрів на всю країну, то ми з вами зараз бачимо майже 400 кілометрів тільки для Закарпаття. Тобто дійсно нормальні кроки в великому будівництві. На короткому брифінгу для журналістів торкнулись питань реформ, призначення Саакашвілі, а також заробітчан, адже для Закарпаття це вкрай актуально. Що буде, якщо після карантину краяни захочуть повернутися на роботу за кордон? Далі пряма мова. Перше, ми нікому нічого не блокуємо. Коли у нас йде карантин, у нас немає туризму. І це треба зрозуміти. Перш за все, українцям треба зрозуміти. Тому що ми не можемо. Ви приїхали, побули тут тиждень, приїхали, наприклад, там на Великдень, потім хочете уїхати. Ми не можемо цього зробити. По-друге, ми відпускаємо всіх заробітчан, коли країна, яка по дипломатичним зв'язкам з нами зв'язується і бере на себе обов'язки, що та людина, яку вони беруть на роботу, з її згоди, приїжджає туди, щоб не було, як було в декількох країнах. Що в неї там є де жити, в неї є медична страховка, і ми впевнені, що якщо щось відбудеться з цією людиною, а в неї контракт, наприклад, на 3 місяці, на 6, на рік, різні контракти, що ви не викинете завтра на вулицю. І це, ну, дивіться, ми думаємо про наших громадян. Ось і все. Багато рейсів, рейси, це графік всіх рейсів. Багато вже країн, там, в Німеччину, в Італію, в Фінляндію, в Польщу, де йдуть дипломатичні замовлення, ми всіх випускаємо. Де нам показують копію контракту, що людина є як мінімум 3 місяці роботи, будь ласка, рабства в Україні немає. Дві локації – Пагорбслава, КПП «Тиса» і брифінг з усього кількох запитань. Таким був майже 4 години візит президента України на Закарпаття.